На вулиці Висоцького під час побутового конфлікту від ножових поранень помер 37-річний чоловік. Про це повідомили медики, які прибули на виклик. У квартирі вони виявили закривавлене тіло місцевого жителя. Потерпілий помер до приїзду швидкої. Правоохоронці встановили, що смертельні тілесні ушкодження чоловіку завдала його 45-річна співмешканка. Судово-медична експертиза показала, що громадянка перебувала в стані алкогольного сп'яніння. Я держала нож. Я просто, он меня избивал, короче, я взяла нож, может, я махнула как-то, я не знаю просто, я даже не знала, что я куда-то там попала. Під час сімейного побутового конфлікту жінка схопила кухонний ніж та декілька разів вдарила співмешканця в грудну клітину. Коли чоловік впав, подзвонила доньці та розповіла про скоєне. Її дії слідчі кваліфікували як умисне вбивство. За це жінці загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від 7 до 15 років. Своєму співмешканцю. Її дії кваліфіковано за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Вказану жінку затримано за статтею 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі тривають слідчі дії.